Руслане Володимировичу, добрий день, дуже рада вас бачити. Добрий ранок. Добрий ранок, нарешті нам вдалося зустрітися. Ну, ми вже можемо підвести такі невеликі підсумки. Ви в цілому як тренер задоволені грою та результатами команди за півроку? Ну, то я кажу, тут треба рахувати, мабуть, цілий рік. Він дуже виснажливий був, для нас дуже емоційний, в такому позитивному плані, і фізично дуже виснажливий для нашої команди. Так що тут хочеться рахувати цілий рік, ну, це, мабуть, найкращий рік нашої команди, нашого клубу. Які взагалі цілі на наступні півсезону? Чи плануєте ви підсилювати команду? Ну, я не дуже люблю, коли все гарно в команді, міняти, їхати. Ну, футболістів дуже робити ротацію. Ну, підсилення буде, але це буде так точно. І не буде великих там перемін. Які взагалі позиції хотіли б посилити? Ми будемо роздивлятися на кожну позицію по гравцю, ну, чи будуть вони сильніші наших. Зимовий трансферний період дуже важко, тому що всі контракти, вони до літа. Щоб зимою когось, ну, пригласити, то треба викупляти. У мене це ще поки не можу. Цей сезон взагалі та цей чемпіонат, він сильніший за попередній? Я не знаю. Буде видно по кінцівці сезону, бо там все-таки шістка була, де нам було важко. А тут все-таки кінцівка буде показувати, який чемпіонат. Зараз не інтересний чемпіонат. Чи дійсно ця інтрига, вона буде до кінця чемпіонату, як вважаєте? Ну, не знаю. Хотілося б, щоб ми були в тій інтризі. І, ну, всі команди, дивіться, яка щільність велика. Так що. Гра якої команди, окрім Колоса, вам ще також до вподоби? Ну, все-таки мені подобається Заря. А якщо Шахтар чи Динамо? Шахтар чи Динамо? Ну, не знаю, зараз так не можу сказати. В них якісь так Динамо вона прибавила, а Шахтар, в них був період, можна так сказати, спаду. Це десь, мабуть, було зв'язано з тим, що вони Лігу Європи грали, в них не було такого великого, ну, відпочинку. Коли всі ми відпочивали, то вони грали з Вольфсбургом, і це може наложило якийсь свій початок. Ви ще спочатку тренера Ковалівки, Колоса Ковалівки. Якщо б ви отримали пропозицію очолити Шахтар, Динамо чи збірну України, що б ви вибрали? Ні, я на таке питання не буду відповідати. Мені треба, щоб президент відпустив мене ці команди. Але, можливо, ви б хотіли? Ні, я кажу... Ковалівко. Колос один. Я, чесно кажучи, бо це як дитина. Дуже важко буде, ну, навіть уявляти. А свого часу ви ще грали в Дніпрі? Чи ставитеся ви до цього СК Дніпро, як взагалі ставилися до ФК Дніпро? Чи розумієте ви вболівальників, те, що вони не підтримують цей клуб? Я нікому разі не можу однаково ставитись до СК Дніпро, як до ФК Дніпро. Це різні команди, але я сповалюсь ставитися до людей, які там працюють, бо там дуже багато людей, з якими я і грав, і які мене там, можна сказати, обслуговуючий персонал, масажисти, тренера лишилися деякі. Так що я з повагою до цих людей, ну, як до команди, ну, це не та команда. Що взагалі зараз з цією командою? Вони, ну, дуже низько знаходяться. Ну, це період, новий тренер, там дуже гарні футболісти, дуже гарний підбір гравців. Ну, в кожній команді бувають важкі такі моменти. Я думаю, вони посилять і цей період, і будуть показувати гарно. Як ви ставитеся до ВАР? Ой, тут, мабуть, 50 на 50, я не знаю. Я... Воно якесь таке відчуття, що десь і справедливість є з цим варом. Ну, воно якесь вже до таких мелочей, вже до, ну, до якогось там. Я рахую, що він не, коли ми Миколенко це вдарив в Жеку, я би не ставив там пенальті. Це він чисто інтуїтивно розвертався і так вийшло. По факту це порушення, ну, ну це не пенальті. І воно якось отаке. Коли ти дивишся, той вар дійсно пенальті. І вони мусять ставити. Ну, а по духу, по якомусь, воно не пенальті. Я взагалі вважаю, що за кожним успішним чоловіком стоїть велика жінка. Я б хотіла зараз поговорити про вашу дружину. Як вона взагалі ставиться до вашої професії? Так вона в мене маленька. Ну, взагалі, як вона ставиться? Я не про зріст. Ні, ну, як? Як? Ну, як вона може ставитися? Вона була замужем за футболістом, зараз за тренером. Що? Це життя її, вона сама жена. Цим всім вже і син футболіст, так що... Ось, у неї в родині два футболісти. Як вона справляється з вами після ігор? Ну, і важко, тому що ми в одній команді. Якби були в різних командах, було б легше. Коли Дініс був у Дніпрі, то було легше. Було. Ну, якось воно так росіяно все було.
А зараз в одній, то дуже багато в мене претензій є. Ну, таке, вона як мама завжди захищає сина, завжди, як, тим паче я, ну, як можна сказати, жорстик і десь, може, перебираю палку, і надо, вона мене там стримує, його там захищає, там, ну, як мама. А як взагалі Денис ставиться до цієї критики? Ну, я не знаю, як він ставиться. Він під десь, прицелом таким? Ну, він десь, ну, він десь розстроєний, десь він може обижатися на мене, бо інколи не підбираю слів. Десь ще й хуже, що він може не підбирати слів прилюдно, при всіх. То і це може йому образово. Ну, він з'їхав з дому, живе сам і дуже рідко появляється. Вона взагалі слідкує за футболом, приїжджає на матчі? Да, ну, ні, вона постійно на матчі. Коли їй там дозволяють там попасти, бо зараз не можна, там, провести якусь там віп-зону чи, там, чи офіційні делегації, вона завжди на матчах. Так що. А які взагалі у вас стосунки з президентом клубу? Ну, у мене добрі стосунки. У мене вони так пішли ще з тих пір, як я з'явився гравцем в когось. Ну, можна сказати, ну, такі дружні стосунки, але не перешагуючи якихось там межі. А яку мету він ставить на найближче півріччя? Він вже оголошував свої вимоги до вас, до команди? Ну, у нас немає такого завдань, того, що, кажуть, для нашої команди це важкий сезон після такого сплеску. Якось ставити завдання різко, це теж буде, може, неправильно. Ну, не хочеться нижче опуститися. Вже коли почувствує вкус Ліги Європи, вже хочеться знову там оказатися. Я думаю, самі футболісти це хочуть. Так що тут без завдань президента, самі футболісти, тренера хочуть знову летіти за кордон і грати в таких матчах. А як йому взагалі ці півроку? Я думаю, задоволений. Він взагалі підтримує команду, він приїжджає на поєдинки? Ну, чи? Він дуже гарно підтримує команду. Він тут такий респект, що. Якщо ми зараз поговоримо про гравців, ви задоволені взагалі трансфером та грою Євгена Селезньова? 50 на 50. Це було все ж таки ваше побажання, щоб цей гравець був у команді? Чи це вирішив президент клубу? Ну, ми, якщо бути відвертим, вирішили разом. Коли Женя приїхав на перемовини, ну, президент каже, ну, як домовився з ним, каже, ну, останнє слово за тренером. Це було там, ну, спочатку він один на один з ним поговорив, потім зайшов я і вже ми спілкувалися втрьом. Да, у нас були, ну як, ми хотіли такого футболіста з іменем. Ну, є якісь складності, але я думаю, все буде добре. Зараз Євген Морозко є одним із лідерів, але ж під час карантину в березні він міг покинути колос, я чула. Чому він планував, чому так сталося? Не знаю, це, напевно, Євгена Морозка це запитання. Що взагалі можете сказати про орендованих у «Динамо» гравців? Ну, хтось бістріше вилився, хтось менше, комусь важче. Ну, мені що подобається, не всі, ну як, всі привикли, що там «Динамовці» чи «Шахтари» розбавлені, там хлопці з якимись претензіями. Вони всі дуже воспітані, дуже трудолюбиві, і це саме головне. А як вони там будуть прибавляти в ігрі, ну, ну, кожного свій період, чи там привикнути до стилю команди, до мене, підлаштуватися до партнерів, так що от, хтось швидше, хтось. А чому саме з «Динамо» так багато орендованих гравців? Ну, не знаю, ну, ми шукаємо футболістів, нам, в нас дуже вікова команда і молодих футболістів дуже важко забрати. Всі молоді гарні футболісти або в «Динамо», або в «Шахтер». Ну, поки виходить з «Динамо», ми беремо в оренду безплатно. Так. Всі хороші футболісти «Шахтера» в Маріуполі. Ну, так. Хто взагалі з хлопців прогресує на очах? Грою кого з гравців? Кого ви можете виділити? Ну, я думаю, Денис Антюх. А ще крім нього? Ну, не знаю, ну, Волинець, безумовно. Які емоції у вас були, коли ви потрапили до Ліги Європи? Та я вже не помню. А якщо згадати все ж таки у вас, у команди, у президента? Ну, ну, напевно, вони такі, ну, яскраві, їх не, ну, як, повторити важко буде, напевно. Це для нас був такий пік, для нашої команди. Ну, стільки енергії ми, ну, загубили, коли йшли до цього, що це спишка була. Там хвилина чи там п'ятихвилина і все. Потім таке вихолощення. Як вам взагалі цей перший досвід в Єврокубках? Ну, такий, ну, дійсно це досвід, тому що
Якби зараз там гра з Рієку, я би по-іншому там, може, на цю гру якусь тактику якусь вибрав. Ну, десь і я помилився, бо по такій погоді треба було переходити в більш атакувальний футбол, більш вертикальний футбол, а ми намагалися грати там ще низом, коли вже не треба було низом грати. Ну, це теж якийсь опит. Але ж в цілому ви були задоволені грою вашої команди? Ну, ми задоволені якостю, як ми зіграли і з Арісом, і як з Рієкою. З Рієкою не пощастило, ну це футбол. Як команда сприйняла цю поразку? Дуже болісно. Ми ще на емоціях там ми приїхали, зіграли на емоціях кубкову ігру і з Маріуполем, і потім команда почала лихорадити. А чи булися якісь премії за Лігу Європи? Ну, там же ще премія йде від самої Європи. Ну, президент там виділив частину. У вас дуже така амбітна команда, прогрес дійсно дуже такий масштабний та швидкий. Чи плануєте ви в наступному сезоні націлюватися на Лігу Європи? Я відповідав вже на це питання. Плануєте? Ну, я вже недавно сказав. Звісно. Які взагалі у вас були амбіції, коли ви ще тільки приходили до команди? Ви ще з самого початку, коли вона зовсім ще не була там в прем'єр-ліги, які у вас були амбіції та що ви взагалі очікували? Ні, ну це коли це все починалося, перше це, ну, таких амбіцій ти так далеко не дивишся. Це все воно як поступово, крок за кроком. І, спочатку там створити команду, щоб вона була там сильна, щоб вона була вийшла там в другу лігу. Що, ну, так вийшло, що ми швидко її пройшли. Перше вже було важче. Ну, саме основне було створити клуб і команду. Так, команда була вже створена, клуб, щоб воно всього було готово до таких, ну, можна сказати, щоб йти дійсно прем'єр-лігу. Ну, так ми там за 4 роки це зробили і вийшли прем'єр-лігу. Ну, мені дуже сподобалося, що воно ми поступово це робили, щоб у нас не було таких різких скачків. Зараз у розташуванні команди також багато гравців, котрі ще з самого початку. Як вони взагалі у них відбувався цей перехідний процес? Ну, ми вже на аматорі, у нас дуже були великі вимоги в тренувальному процесі. І вже ми вели себе не як професійний клуб, коли ще граючи в аматорах і на чемпіонат області. І, ну, я як тренер з них вже требував професійного підходу, і тренування було як професійної команди. Навіть десь пацани бурчали, бо вони кажуть, ну ми ж граємо на чемпіонат області, а в них 5 тренувань. Ну, вони вже були готові фізично, а оскільки було дуже багато футболістів, які по якимось причинам позакінчили, навіть молодому там вікові, то вони по майстерності не уступали там в другій лізі нікому. І так вийшло, що от ми так підготували команду, що в другій лізі вона, ну, не розгубилася і достойно виглядала. Хто залишився все ж таки лідером з тих попередніх? Ну, у нас вже нікого, вже один Женя Мороз лишився, так. Да. Ну, був Бандарік і всі ті, хто починали саме. Ви б хотіли, щоб у вашій команді був Артем Мілевський? Він раніше зазначав, що Селезньов та він – це буде просто щось таке бурхливе, вогняне. Вам мене не жалко? Чому? Хотіли б? Ну, взагалі б хотіли б? Ну, такий момент. Я би, може, і би хотів, щоб вони були в одній команді, але щоб в них був професійний підхід до нашої команди, до своїх, можна сказати, прямих стосунків, ну, до свого професійного, щоб вони відносились до свого діла. Які плани взагалі? Тоді не було б проблем. Ну, а чи ви все ж таки... По майстерності це сильний футболіст. Сильний. І він міг би підсилити команду? Я думаю, так, да, міг би. Ну, нам одного вже не хватить, так що тут вопрос закрит. А які плани на збори? Ну, план у нас один збір, бо ми не хотіли ризикувати там, літати туди-сюди, бо з цим ковідом. 10-го числа ми виходимо з відпустки, 12-го вже летимо в Турцію, і там вже будемо там 21 день. Не будемо вертатися додому, вже прилетимо під саме чемпіонат. А ви взагалі грали під керівництвом таких авторитетних та іменитих тренерів. Це був Михайло Фоменко, це був Євген Кучеревський, Олег Таран, також там ще Володимир Бессонов, Олег Кузнєцов. На кого взагалі з них ви рівняєтеся? І чи є у вас фаворит з теперішніх тренерів? Ну, в першу чергу я рівняюся. Мені дуже імпонує, це Володимир Бессонов.
хай не ображаються інші тренера. І він був помічником Вадим Тищенко. Це от дві таких, можна сказати, особи, які я дуже їм ним бою дуже благодарний. І вони дуже багато для мене зробили. Там туди можна і причастити Володимира Лозінського, вже покійного. Так що кожен тренер щось дає тобі як футболісту, як професіоналу, як людині, десь стосунки, десь він, і опять же, в кожному ти ж знаходишся в різних віках. Угу. Там ти молодий, тебе так вчать, ти зростіший вже там, старший вже якось до тебе з повагою відноситься, десь акуратніше з тобою поводяться. І Таран багато би дуже прощав. Це потім я зрозумів, що він прощав, бо я тоді не розумів цього, а коли я став вже тренером, то розумієш, що я десь перегибав палку, ну, в своїй поведінці, не в плані. Я не був там нарушителем режиму, але я був такий емоційний і міг там тренеру сказати, ну, навіть такі речі на таких тонах, що воно неправильно. Так що Олег Анатолійович теж мені багато що прощав, так що. Бессонов та Кузнєцов були для вашого покоління авторитетами? Це глиби. Це, зараз людей можна спитати. У мене такі футболісти, що не знають, хто такий Бессонов і хто такий Кузнєцов. Ну, як Бессонов. Це футболісти, це з великої букви футболісти. А взагалі Фоменко може назвати найкращим тренером збірної України? Чи після Євро-2016 він цю планку? Ну, я не хочу там найкращим. Ну, в кожного ж опять періоди. Ну, не знаю. Напевно, краще, якщо по результату брати Олег Букін. Ось ви зазначили, що ваші хлопці, скоріш за все, не знають таких тренерів. Взагалі, хто для них зараз, для цього покоління, є авторитетами? Ну, напевно, ті, що вони дивляться по телебаченню, там, ну, я не знаю. Це, на це я не можу відповісти, це вони повинні відповідати. Я думаю, їм подобаються якісь манери, як вони дивляться телебачення, або манери навіть наших вітчизняних тренерів. Ну, я не можу відповісти, хто їм подобається. У вас з Тараном були дуже такі непрості відносини. Це на тренера так впливає відсутність результату? Чи... З ким? З Тараном. Ну, давить. Дійсно, у нас були дуже серії. Я був, ну як, один із самих вікових футболістів, там, можна сказати, мав свою думку. Це завжди приносить якийсь дисбаланс. Да. Угу. Так що, ну, я зараз повністю на його стороні і признаю, що я десь був там неправ. Віталій Кравцяний. Чи є зараз такий Віталій Кравцяний, чи все ж таки він такий один? Я думаю, нема таких. Це особистість теж. Також особистість. І я завжди казав, це дуже гарний тренер. Він, я ж кажу, він нормальний, може бути там, 55 хвилин нормальний, 5 хвилин його цього емоційного якось пориву може перечеркнути цих 55 хвилин. Дуже гарна людина, дуже це, ну, настільки емоційно, настільки. Інколи може йти в ва-банк робити шашки, що може наробити багато що. Якщо ми згадаємо ще також Олега Протасова, він взагалі, ну, я зараз про ментальність, він тренер не для України? Чому для України? Ну, він, по-перше, коли прийшов в Дніпро, дуже європейські ці всі тенденції почав, підхід європейський, в плані тренувального процесу. Да, він там особо бидна ж не міняв. Ну, все якось воно по-іншому пішло. Появився тренер по фізподготовці. Більш у нас був тренер, ну він там тренер по легкій атлетиці, це вже такі сучасні фітнес-тренери прийшли. Ну, щось не вийшло. Я не можу сказати, я недовго з ним пробув, я потім вийшов в Кривбас. Ну, Дніпро всі з Кучерявським. Тут тяжко повторити досягнення Кучерявського. А взагалі зараз в УПЛ оновився тренерський цех Максимов очолив Ворску. Як вам взагалі його робота? В свій час ви грали під його керівництвом. Як вам взагалі його успіхи зараз з команди? Він, в суті, дуже багато робить для цієї команди, та вона зараз є в топах. Ну, Юрій Віліч, він дуже команду підняв, можна сказати, підняв команду знизу, він спас її від виліту. Вони вийшли в фінал Єврокубків, зараз знаходяться на гарному місці. Це вже, ну, як показує його роботу. Ну, а я його знаю тільки, ну, як з найкращих ракурсів. Дуже, ну, такий веселий і порядний. І що мені найбільше імпонує в ньому, це щирість. Він дуже щирий, він не жадний. Це його така
Який він тренер? Тренер? Ну, він більше тренер такий, як може я, емоційний. Більш, ну, десь емоціями руководиться. Десь ми похожі в цьому. Так що, гарний тренер. Ви можете згадати, якщо Максимов – це гумор, щирість, як ви сказали, ви можете згадати якусь цікаву історію з періоду Кривбасу ще? Пов'язаною з ним? Ні, є історії, але це не по телебаченню не скажеш. Я зрозуміла. Взагалі, ви грали за молодіжну збірну України. Чому не грали за основний склад? Ну, не знаю, це від тренерів залежить. Я в інтерв'ю казав, що як там паспорта забирали, візи ставили. Ну, а взагалі були розмови про національну? У мене, я один раз в Турції уїжджав на збори, виходить, як вечором мені Міфодій сказав, що все, ти їдеш, тебе визивають в збору, Блохін визиває. Я переночував це в Турції, мені треба було з отелю в отель приїхати. І ранком я вже з чемоданом їду, і тут Міфодіч мене зустрічає на цьому, на лобі-барі. Каже, ну, там щось помінялося, тобі не треба вже зборна. А в мене була мрія сумасшедша. Тим паче у мого батька там кумір, все життя були, мені книжки давав Олег Блохін. І ці книжки його перечитав, ці його, які я не забив і так далі. Ну, для мене було це мрія, і коли мені це сказали, ну, якось таке. Я не міг зібратися, що там, можу сказати, з дві неділі ходив чумний. Ви у футболі. Ваш брат тренер, син футболіст. Чи було таке, що вас взагалі плутали, іншим ім'ям називали? Мене? Так, вас чи сина? Ну, мене колись плутали, коли я в ЦСКА появився, і тоді інформації було мало, інтернету мало. ЦСКА тоді, одно розпалося, друге не розпалося. І в усіх цих був я як Юрій Костишин, вроді. В усіх цих заявках. А це хлопець, вроді, з Івано-Франківська. А мене батьки були на морі, і тоді теж інформації немає, такі газети там. І то в Одесі газети приходили на день пізніше, там, чи на два дні пізніше. Центральні газети, там, «Спортекспрес» чи там «Команда». І батько взагалі не розумів, я в команді, що за Юрій Костишин, там, 2 роки, він, виходить, 75-го року. От це одна така історія. Я б хотіла зараз вам показати фотографію. Чи пригадаєте ви все ж таки, що це? І які асоціації у вас є? А, це я Голзаду. А якщо ми пригадаємо той сезон, які такі найпам'ятніші емоції, найяскравіші емоції з того сезону? Ну, це ЦСКА, ми вийшли, як, пройшли Йокеріт. І пройшли Цервену Звезду. І, наскільки я пам'ятаю, на той момент Цервена Звезда, це був вже, як можна сказати, не кваліфікаут раунд, а, типа, 1-16, чи... А, ні, чи ми вийшли після неї в 1-16, де зіграли з Брюєю. Це, ну, на той момент моя перша команда в Україні, яка пройшла в Кубки УЄФА, далі, чи, саме далі. Ні Шахтар не проходив, ні Динамо, ну, вони мало грали, там, вони завжди грали в Лігі Чемпіонів, ну, десь там, може... Оце я пам'ятаю, що це тоді... Ну, всі команди, які починали, вони вилітали дуже рано, і нам якимось чудом вдалося. Ну, дійсно, ми це 2-4 матчі, потім ще 2 з Бельгією, Брюгге, які не хочеться, звісно, споминати. Ну, для нас це все одно 6 матчів Кубку УЄФА для нашої команди ЦСКА. Це було щось недосяжне. Ви зараз згадали за Брюгге, Динамо потрапили, ну, будуть грати з Брюгге. Як вам взагалі, як ви оцінити цю команду та взагалі шанси Динамо? Ну, вона помінялася, команда. Тоді вона була беззаперечним лідером. Ну, зараз вона теж показує якийсь якісний футбол. Ну, вже ситуація вирівнялася. Я думаю, що Динамо повинна проходити. Коли було у вас більше емоцій? Дебютувати як гравець у Єврокубках чи все ж таки як тренер? Наверно, як тренер, тому що гравець це, ти не можеш, не чуваєш того. А тренер – це твоя робота, ти вів цю команду, це все-таки ти це щось створюєш. А футболістам руководять тренера, вони, тебе завжди розклад дня, все, да, ти викладуєшся, ти готуєш себе як спортсмена до матчів. Ну, все рівно все, тренер вистраює це все. Що. І коли виходиш на такі якісь етапи, то я думаю, тренер більше відчуває якусь емоційне таке підвищення від гордості своїх хлопців, там, що вони це зробили. А футболіст, він, ну,
такий, він, звісно, радується, але я так думаю, що нема такого. Амбіцій таких, емоцій. Так, то як, це різне. Ти відповідаєш за всю команду, а все-таки футболіст відповідає сам за себе. Але ж граючи за Дніпро, ви перемогли колись Брюгге. Да. А взагалі ось нинішній наставник бельгійців – це Філіп Клеман, і тоді він грав і проти ЦСКА, і проти Дніпра. Хто ще зараз є з таких тренерів успішних, амбіціозних, з ким ви перетиналися на полі? Чесно, я не слідкую. Я не знаю. Там, ну, я скажу, в мене не було таких пересічень, таких, щоб я запам'ятати їх. Ну, Лічі по ньому не грали. Там. Ну, не знаю, навіть, ну, це треба, напевно, покопатися, тоді я сповнював так. Руслан Костишин завжди на прес-конференціях говорить дуже такі правдиві та цікаві речі, не говорить банальні речі. І взагалі це повага все ж таки до журналістів, до вболівальників. Чому така позиція у вас? Ви ніколи воду не лійте, як то кажуть. Конкретно, по ділу. Сказав, розійшлися. Ні, ну так виходить. Ну, я не хочу там таким смільчаком бути. Ну, ну, ти приходиш, по-перше, ти приходиш, то йому ще емоційний такий стан, що... Ну, трішки не до спілкування. Ти не можеш бути не таким, як ти є. Ти якраз на прес-конференцію приходиш таким, як ти є. Ти можеш нагородити багато лишнього, потім жаліти про це, але ти... Дійсно, це твій стан, який може, ну, все життя в тебе такий бути. А коли ти там більш спокійніше, ти аналізуєш, що тобі сказати, що не сказати, там, щоб не ляпнути щось. А на прес-конференції заходишся, ну, дійсно, як є, так є. Ще інколи ви дійсно піднімаєте важливі питання. Ось нещодавно я чула, наприклад, про тритижневу перерву, так, у чемпіонаті між там першим та другими турами. А вам же хтось пояснив, чому на футбол нікого не пускають, немає болівальників, немає інших людей, а на концертах вони є. Багато людей, всі ми слухаємо Меладзе та інших. Ні, ну я не ж не такого польоту, що мені треба пояснювати. Ніхто нічого не пояснює, але я думаю, це всі люди прості розуміють, що це трошки неправильно. Всі стадіони, ну що, вони. Я не розумію, як приміщенні можна. На вулиці не можна, це якось, ну... Дуже дивно. Якось воно взагалі не якось густ. У вас дуже хорошо все з гумором, вас взагалі не запрошували на Лігу сміху? Ні, в мене з гумором наоборот. Даша, ви щось перепутали. Чому це? Ні, ну я так, я люблю посміятися, але я шутити не вмію. Я часто чула, ну там, коли в Інстаграм щось від Колоса Ковалівки, пости та там від ваших гравців, що молоді футболісти, вони дуже часто слухають музику там 80-х, 90-х, там у роздягальні там Фантазера можна почути. Це ви їм привели, чи вони самі? Ні, Фантазер це пішло у нас з дня народження президента. Ага. Це було 5 років назад. Руки вверх. Ну, руки вверх, це, ну, це я думаю, зараз всі все одно, і всі молоді будуть слухати. Руки вверх, ну, час від часу. Це можна сказати, ці пісні такі, що будуть лунати завжди. Фантазер, це у нас було день народження президента, якось йому 29 років було тоді, ще ми були в другій лізі. І так воно пішло, і воно як почало асоціюватися з його амбіціями. І так ми почали грати, тому що він дійсно фантазер. Андрій Анатолійович, ну, це собі щось намалював. І почав створювати. І у нього все і вийшло. Куда, і все вийшло, і клуб пройшов так швидко, все. Ну от, хай ця пісня буде, ну, як і, правильно сказати, його якимось амбіціям, що от, він собі фантазує, робить, і в нього все виходить. Чи могли ви взагалі уявити, що у Колоса буде свій стадіон? Ну, міг уявити, бо в мене такий президент, що він каже, в мене буде свій стадіон, а знаю, чи його, він його. Мав построїти. Построїв швидко, міг построїти, ну, пізніше, ну, і все одно би був. Як це взагалі грати на своєму стадіоні, на рідному стадіоні? Це класно, ну, ми тільки відчули це з ігрою з Маріуполем, коли був повний стадіон, а болівальників більше не було. Не вистачає зараз болівальників? Ну, дійсно, ми коли з Маріуполем грали, вони забили стадіон весь, ну, з цими цими, як 30%, ну, все рівно це для нас було дуже багато. Це вперше нас так, що вона так заповнилась, він компактний і казали, що весь стадіон забитий. Вони гнали нас до кінця, ну, ми забили кінці гол, да, можна сказати, несправедливий, але все рівно ми створили моменти, і вони нас гнали, і це так чувствувалося. А зараз це так амфітеатр. Які взагалі вболівальники у Колоса? Ну, не рідні, вони самі такі,
можна сказати, це не бульварники, які там граєш погано, вони вже відвертаються від тебе. Зараз добре, таких дуже багато. Ні, в нас рідні бульварники, які завжди підтримують. Їх не так багато. Це дійсно бульварники, у нас немає там фан-сектора. Ну, в основному усі бульварники, вони з Ковалівки. Ну, і з Ковалівки, або біля Ковалівки, там угу. Фастов, Біла Церква, Васильків. Багато з'їжджається. Ну, і в Києві навіть, ну, прихильники стають, вже там рідні, близькі, воно переплітається. Ну, не знаю. Ну, я кажу, я вчора там до врача ходив там з мене. І медсестра робила укол, і о, Ковалівочка, і все, пізнає, каже. Я вчора дитину відзняв, а ви Ковалівочка, молодці. Ну, обична медсестра в поліклініці. Що побажає собі Руслан Костишин на Новий рік? Новий рік? Я собі що побажаю? Так, собі. Ну, наверно, здоров'я своїм рідним, близьким, батькам. Ну і щоб мої футболісти були здорові. А собі ж, наверно, терпіння і, можна сказати, щоб менше, більше правильної поведінки. А що ви побажаєте вболівальникам та Колосу? Вболівальникам я побажаю. Такий час завжди будеш бажати здоров'я, то, що твориться. Так, так. Щоб в них вдома все було добре, щоб в них не було засмучення. А ми будемо постараємося їх порадувати, щоб вони дивилися на нашу команду з гордістю і вболівали, щоб ми завжди переносили їм приємні емоції. Дякуємо вам велике за таку відверту розмову. А ми продовжуємо рубрику «Зірками українського футболу». І сьогодні я поспілкуюся з українським футболістом, котрий виступав на позиції захисника у складі Дніпропетровського «Дніпра», Харківського «Металіста», Одеського «Чорноморця» та низки інших клубів, а також був головним тренером ФК «Маріуполь». У мене сьогодні в гостях Олександр Бабіч. Олександре, добрий день, ми дуже раді вас сьогодні бачити. Скажіть, будь ласка, ви приїхали до Києва по якихось справах чи просто погуляти? Добрий день, Даша. Ну, да, вже в Київ приїжджаю не перший раз. Поки у мене є така творчеська пауза, творчий відпуск. Чим ви взагалі зараз займаєтесь? На самом деле, дуже багато уділяю увагу просмотру футболу, аналізу, самообразування, опять же. Скажу так, не совсем. Для меня это нормальный режим, потому что не хватает эмоций, не хватает... Тренуванций. Да, да, этого не хватает. Но приходится распределять день таким образом, чтобы был определенный режим, где есть время и, скажем, с собой заняться, там, по велосипеде поездить, в тренажерный сходить, потом, опять же, самообразованием, по дому что-то, свои там бытовые вопросы порешать. Но на самом деле, первое время это было как... Ну, наверное, может, первый месяц-полтора, как чисто такой релакс, отдых. Але ж морально дуже було некомфортно. Потом, ну, от первое время было вообще классно. Солнце, лето, море, пляж, отдых, да, идеально. Потом уже все постепенно понимаешь, что не хватает. Не хватает этих вот футбольных дел, футбольных эмоций. Не хватает. Як ви взагалі любите проводити свій вільний час? На самом деле, в кругу сім'ї. Мы живем в Одессе и очень часто гуляем возле моря с семьей. У нас есть три шпица, мы всей семьей выезжаем к морю. Плюс в последнее время на карантине, я думаю, вы видели, ударился в кулинарию потихонечку, скажем так, пока есть свободное время. Какие-то рецепты, плов, луха, разные там шурпа, ну то есть... Разные блюда, ну, в зависимости, опять же, по настроению. Поэтому, как бы, вообще, это прогулка, это отдых, именно семейный такой отдых. А что еще готовали, еще было наисмачнейше? Ой, ну, допустим, недавно готовили суп харчо, было очень всем понравилось. Я, опять же, не люблю готовить именно, ну, себе. Мы, естественно, когда готовим, то собираются и друзья. И все готовят, кто-то чем-то занимается. Поверьте мне, за это время я уже столько всего сделал, наверное, перевыполнил все свои планы. Вы дуже довго працювали у Маріуполі.
Чи хотіли б все ж таки залишитися там? І наскільки легко працювалося з цією командою, з тими хлопцями? Ну, можу сказати, що на протязі 3 років роботи це були більше положительні емоції, тому що ми виконували задачу, ми добивались того, що ми участвували в Лізі Європи. Не можу сказати, що це було легко, і не можу сказати, що там прямо все вийшло. Но тем не менее, первое время нам была основная задача построить коллектив, и нам удалось добиться результата. И на протяжении этих лет, ну, наверное, основное так, в комплексе то, что мы и добивались результата, поставленных клубом, то есть выполняли задачу, попадали. И в то же самое время мы воспитывали достаточно много молодежи. Сказать, что всю жизнь я хочу, допустим, воспитывать молодежь, нет, это тоже определенный этап. И сказать, что я хотел бы остаться, но я такой вариант не то, что не рассматривал. Мы понимали, что мы уже где-то уперлись в потолок, и надо было двигаться дальше. Ну, и развиваться клубу дальше, и мне как тренеру развиваться дальше. Поэтому мы изначально понимали, что у нас есть действующий контракт, который мы доработаем, и мы дорабатывали до конца, сохраняя шансы на выполнение задачи. И после чего мы объявили это все и ребятам, и объявили руководству. И попрощались очень душевно, скажем, по-честному, пожав друг другу руки. Як вам вся команда зараз? Могу сказать, что команда омолодилась, и многие футболисты остались. Ну, добавилось там 2-3 футболиста. Но в целом костяк остался тот же молодых футболистов. Очень креативная команда, очень быстрая. Понятно, что и есть определенные проблемы, но тем не менее, это молодость, азарт, который есть сейчас у Мариуполя. Ну так, приятно не то, что удивляет, а вселяет надежду и уверенность. Самое главное, чтобы эта молодежь, опять же, на протяжении там не 2-3 игр, а на протяжении там сезона играла стабильно. Что изменилось с новым тренером в команде, ось конкретно, если брать? Ну, могу сказать, что то, что я вижу, допустим, акцент какой-то, во-первых, схема поменялась. Последние, наверное, год-полгода мы играли в 3 центральных защитника. 3-4-3, там 3-5-2. Сейчас команда перестроилась на 4-2-3-1 или там 4-1-4-1 перестроилась обратно на нашу схему, на предыдущую. Ну, сказать, что прямо что-то кардинально изменилось, нет. Команда, учитывая то, что много молодых футболистов, наверное, больше акцент делают в игре во второй зоне, на своей половине, для того, чтобы были контратаки быстрые. И, в принципе, это объяснимо и правильно, потому что, имея таких скоростных футболистов и имея футболистов, которые могут эту передачу отдать, надо использовать. Проблемы, наверное, как были у нас, так, наверное, есть и сейчас, это позиционные атаки и, естественно, завершение. Потому что и у нас создавалось достаточно количество моментов, мы не могли завершить. И сегодня, с учетом, опять же, молодежи, моменты создаются, но проблема как раз завершение. Багато гравців Шахтаря дуже часто вони йдуть саме до Маріуполя в оренду. Як ви вважаєте, це така добра система для команди, для гравців, ну, для тренерського штабу? Моє мнение, допустим, основное, щоб це правильно, це для них. Для молодежи. Они как бы еще многие молодые сами не понимают, но для них это тоже шаг вперед. Я могу даже вот так вот разложить, даже по тем футболистам, которые были. Футболисты приходят, вот, отдают футболиста, допустим, в аренду в другую команду, ты приходишь в новый коллектив. Мы знаем, что в Мариуполе достаточно количество арендованных футболистов, и все где-то они прошли школу Шахтера. И приходя в аренду, если футболист приходит в аренду, не отдувать номер, а как раз играть, и зарабатывать свой авторитет именно с какой-то целью, двигаться дальше. У него все получается, и он приходит в свою атмосферу. То есть, а как бы ты, по большому счету, это где-то тот же коллектив, который у тебя был там в Шахтере или там в Дубле. Ты приходишь, зная многих футболистов, и у тебя на адаптацию практически не нужно время. Это, я считаю, большой плюс. Я считаю, что даже нужно идти в аренду, еще раз повторю, единственное, чтобы эта аренда не была ссылкой. Потому что очень часто получается, что футболист раз пришел в аренду, второй раз пришел в аренду, третий раз пришел в аренду, и он уже потом без желания приходит в аренду. Как бы. Ну, это уже для роста очень минимальные шансы остаются. То есть человек просто отбывает номер, и такие тоже были у нас
примеры не совсем положительные, но тем не менее основная группа приходит и приходит с азартом, приходит с желанием играть, развиваться. Как вам зараз наша национальная сборная началась с Шевченко? Ну, однозначно за последнее время больше положительного. И видно, что много игроков, скажем, которые не просто на поле, как роботы выполняют там установку, которые играют в футбол и могут, скажем так, и привить такой игровой стиль, который нравится, наверное, всем футболистам, больше работая с мячом, больше играть низом, хотя примеры были такие, что играя против Гранда, мы перестраивались, и это давало результат. Могу сказать, что на сегодняшний день это, наверное, более игровая, наверное, команда за последнее время, которая и может более гибкая команда. И достаточно много футболистов, которые, если раньше было 1-2 футболиста, то сейчас это как минимум там 6-7 футболистов, которые играют на хорошем уровне. Чи змінилася ця збірна саме з цим тренером? Я бы характеризовал даже Шевченко, этого главу угла, это главный тренер, но я бы хотел бы выделить или отметить даже весь тренерский штаб, потому что я знаю, что не только главный тренер делает результат, главный тренер отвечает за результат, но результат делает вся команда. И я бы хотел отметить то, что он как раз нашел правильный баланс и пригласив специалистов, своих помощников, которые тоже делают результат. И последний год показал, что это такой правильный баланс. Как вам наше нынешнее «Динамо» начали с Луческо? Мне нравится в сегодняшнем «Динамо» то, что вот организация игры по сравнению там, с предыдущими тренерами, с Михаличенко. Ну, при Хацкевиче, наверное, чуть больше была организация. Но сейчас мы видим, что для Луческо нет авторитетов. Мы видим, что ребята очень стали работать, скажем, ответственные, наверное, больше без мяча, помогать друг другу. И мы видим, что такой правильный баланс у игроков, где есть и молодость, есть и опытные футболисты. Мы видим, что предыдущие тренеры доверяли много молодым футболистам, как это делает Луческо. Это говорит о том, что опыт и уверенность это передается как раз и футболистам. А за такой короткий промежуток часу он сделал хорошую работу все ж таки? Я считаю, да, хорошую работу. И ввел молодых футболистов. И если мы не берем настоящие игры там, с грандами европейского клуба, где-то там, понятно, Барселона, неудачные матчи. Но, тем не менее, ввести определенную группу игроков. И сейчас мы уже говорим, что там у нас есть Забард, у нас есть Сирота, когда мы еще полгода назад или там 3 месяца назад их слышали только по выступлениям там за дубль или там за второй состав. Поэтому здесь я думаю, что со временем команда наберет и пройдет зимние сборы, и я думаю, будет еще более конкретно способны. Тож Динамо зараз дійсно є конкретним суперником Шахтаря? 100%. С учетом того, что Луческо знает, как работает Шахтер, с учетом того, что... Всю эту структуру. Да, да, здесь еще такая... Больше, наверное, чем футбол, здесь еще другие эмоции. И мы видим, что эти игры, если раньше зрители ждали, как говорится, наша Эль-Классика, да, то сейчас еще с приходом Луческо еще больше будут ждать. Ходят чутки, что влітку Даріо Серна может очолити Шахтар. Як ви вважаєте, він може щось докорінно змінити та допомогти? Ну, Даріо – легенда Шахтера, і він знає взагалі там любой механізм, як працює. Я знаю, що, наверное, і він це не скриває, що з часом так воно і буде. І не зря він і повернувся в Шахтер, і всі його, опять же, уважають. Я думаю, що він зможе з приходом на позицию главного тренера что-то внести новое. Плюс ко всему мы говорим, что прошел хороших специалистов и в Европе, и в сборной, поэтому может внесет что-то другое, может будет сыграть в трех нападающих или там в трех центральных защитников. Мы понимаем, что философия у Шахтера – это контроль мяча, это креатив в атаке, и от этой философии одни исходить не будут. Чего, на вашу думку, не вистачає Шахтарю зараз в Лизе чемпионов? Ну, мы видим, что уровень нападающих
у наших соперников выше. Чи плануєте ви продовжувати свою тренерську кар'єру? Ну, конечно, я мечтаю, и все мои мысли только об этом. Мы понимаем, что сейчас будет пауза, зимняя пауза. Мы открыты к разговорам, диалогу, переговорам. И на данный момент мы следим, ну, не только за чемпионатом Украины, а смотрим еще и наши ближние зарубежья. Поэтому я думаю, что зимней паузы, до зимней паузы осталось немного, и тогда уже можна буде садитися, розмовляти, общатися, скажімо, вести переговори. А вже є якісь, можливо, пропозиції та плани? Ну, скажу так, люди дзвонили і просили сказати своє мнение по тому или тому клубу. На даний момент я зараз слежу за цими клубами і смотрю состав, смотрю, скажімо так, задачі які. Ну, поки я переговоры ведутся не день-два, а переговоры ведутся там, могут месяц вести, может быть, два месяца вести. Самое основное, чтобы была информация правильная у меня об этом клубе. Какие якости вы цінуєте в людях? Ну, наверное, прежде всего, это честность и порядочность. А в гравцях? Это уважение и, опять же, честность. Кто є мотиватором для вас? Ну, прежде всего, это моя семья и... Наверное, я не открою секрет, что мы все работаем, живем для своих любимых, родных. А какие побажання вы можете сказать молодому поколению? Ну, на самом деле, на сегодняшний день молодые футболисты намного профессиональнее, чем это были мы в то время. И хотелось бы им пожелать, чтобы они не останавливались на этом, чтобы они ни в коем случае раньше времени не подумали, что они футболисты высокого уровня, и это может помешать им. Ну и, конечно, чтобы ни в коем случае, скажем так, не подумали и не захотели поставить себе там, ну, задачу еще выше, планку. Постоянно надо, чтобы футболист себе поднимал планку и мечтал еще больше. Так. Дякуємо вам велике за це наше інтерв'ю. Бажаємо успіхів. Спасибо вам тоже. Спасибо большое. Всего доброго. Очень приятно было пообщаться. Взаимно.